Автошлях Чернівці-Житомир – одне з найулюбленіших міст перевізників-нелегалів. Пасажиропотік тут ніколи не закінчується, тож тут без проблем можна заробити зайву копійчину. Знаючи це, спеціальні служби вже неодноразово влаштовували полювання на таких водіїв. З початку року працівниками управління складено 89 протоколів про адміністративні правопорушення на нелегальних перевізників. В даний час протоколи перебувають в суді, значить, є рішення вже декілька інстанцій судів з районів, значить, на перевізників, які здійснюють нелегальні перевезення пасажирів, вже є рішення, винесено штрафні санкції. Значить, згідно статті 164 Кодексу України про адміністративні правопорушення, частина перша, штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Цього разу інспекторам не надто щастило. Ймовірно, про облаву знали самі правопорушники, адже усі зупинені автомобілісти перевозили людей легально та старанно демонстрували усі дозвільні документи. Так було, допоки в поле зору перевіряючих не потрапив оцей білий мікроавтобус. Цього водія тут добре знають, бо його вже неодноразово штрафували за відсутність дозволу на перевезення. Пане Валерію, скажіть, будь ласка, ви куди везли пасажирів? Я куди? Додому їду. Я взяв своїх пару чоловік, ну що, сільських. Так чи інак, але спеціального дозволу на пасажирські перевезення у чоловіка інспектори знову не знайшли. Хоча водій уже розжився таки ліцензією. На нерегулярні перевезення складається договір із замовником транспортних послуг, до нього йде інформаційний лист до договору, також квитанція про оплату транспортних послуг і страховий поліс на пасажирів. Вид діяльності регулярні перевезення має бути схема руху, розклад руху, таблиця вартості проїзду. Та хоч такі перевірки на дорогах повністю не вирішать проблему нелегальних перевезень, проте принаймні змусять пасажирів замислитись про власну безпеку, про яку не надто дбають, особливо нелегали. Тетяна Присикар, Віктор Кривий для інформаційного випуску.